Наш Бог, Він є живий, і Він достоїн слави. Слава Богу! Був один чоловік, якого звали Клінт Дебор. В минулому він був свідок Єгови. У 1994 році, після коледжа, Клінт покаявся, коли він читав Біблію і поняв, що це є насправді живе Слово Боже. І це є правдиве Слово Боже. Він віддав своє життя і став християнином. Клінт побачив, що Бог дав йому можливість і бажання ділитися і свідчить свідкам Єгови. Я думаю, що тут є великий процент тут, що свідки Єгови приходили до вашої хати, стукали в двері. Навіть, може, таке було, що ви говорили із ними і, може, старалися поділитися із ними про правду, яка є слава, яка є у Слові Божому. Я знаю, що я пробував. Клінт казав, як проходять розмови між християнинами і свідками Єгови, то є два результати. Перший результат – це напади, дебати і гарячі дискусії. Другий результат – це їм кажуть «дякую». Ні. Ні, дякую. Я вже християнин. Потім закриває двері швидко. Клінт перш робив так, коли до нього приходили свідки Єгови. Він із ними мав гарячі дебати, де він їм розказував їм текст про свідки Єгови, що це культова практика. Він наступав їх крепко. Після декілька неудачних спроб, де Клінт не зміг поміняти думки свідки Єгови, що вони покаялися, свідки пішли від його хати розстроєні. Вони пішли розстроєні і багато вже не приходило до нього. Клінт зрозумів, що свідки Єгови теж люди. Люди з реальними потребами і справжніми почуттями. Що вони можуть відчувати розчарування, гнів і розгубленість. Клінт казав, що причина, чому його дебати не працювали, бо він себе не ставив на їхнє місце і не думав про їхні почуття. Коли Клінт розказував їм аргументи і факти, він зрозумів в той момент, що вони люди, які також шукають правди. Клінт доказував їм цю правду без любові. Через декілька місяців Клінт мав ще одну можливість поділитися живим Словом Божим для свідків Єгови. Цей раз він поступив по-другому з ними. Він не нападав на них. Він не робив так, щоб вони не могли говорити. Він з любов'ю говорив до них про Христа. Клінт з ними говорив як з людиною і розмишляв з ними Слово Боже без суперечок. Клінт почав заботитися про цих людей, і в його появилося велике бажання, щоб ці люди знайшли спасіння. Таким чином, використовуючи любов, Клінт зміг донести Божу правду цим людям. Я сьогодні хотів проговорити про любов. Про справжню християнську любов. Давайте разом відкриємо 1 до Коринтян, 13 розділ, 1 вірш. 1 до Коринтян, 13 розділ, 1 вірш. Там пишеться так. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку нематиму жодного. Один з найважливіших характерів, який християнин має мати, це є любов. Біблія говорить нам, що коли ми маємо духовний дар, як дар говорити мовами, дар пророчествувати, коли маємо знання і всі тайни, коли маємо віру, щоб гори переставляти, коли віддаємо гроші всі бідним,
коли ми готові померти, але не маємо любові в усіх цих речах, то ми є ніщо. Ми тільки робимо пустий звук, як гучний кимвал. Слово Боже говорить нам, як важливо мати любов в нашому духовному житті. Питання виникає, що таке справжня християнська любов? Коли ми читаємо далі, ми можемо знайти відповідь на це питання. Четвертий вірш. Любов довго терпить. Любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Любов довго терпить. Довго терпить терпіти, коли тобі, коли піддаться чомусь неприємному. Милосердя – це бажання робити добро комусь, являти милість або прощати. Я хочу навести такий приклад. Уяви собі, що твій робочий колега або хтось біля тебе говорить на тебе якісь неприятні слова і обіжає тебе. В цьому прикладі показувати справжню любов, де проявляється довготерпіння, є милосердя, це є прощати і проявляти доброту до цієї людини. Це є дуже важко поняти нам, нашим людським розумом, як ми можемо прощати, проявляти доброту до цієї людини, яка нам недобре робить. Якщо ми подивимося на нашого Бога, нашого Творця, то ми пішли проти Його. Ми зробили Йому недобре, бо ми згрішили проти Його закону. Ми зробили Йому біль на серці. Але навіть коли ми згрішили проти Його, Він нас так полюбив, що Він дав свого Сина Єдинородного, який довго терпів, страждав і помер на хресті, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Сказано, що Ісус Христос висів і довго терпів на хресті 6 довгих годин. Навіть коли Ісус страждав, Він показував милосердя. Бо Він сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Як християни, ми повинні показувати любов, яка довго терпить, яка милосердна, як наш Христос. Тільки з допомогою Ісуса Христа, який може поміняти наше серце, коли ми родимося із гори, ми зможемо проявляти любов. Любов не заздрить. Заздрить – це відчуття невдоволення, які приходять від речей, які хтось має. Заздрість може приходити від різних речей. Можливо, хтось має крутішу машину або більшу хату, чим ти. І ти себе чувствуєш нещасливим. Ти чувствуєш нещасливим, бо тебе такої нема такого. Ця заздрість може принести людину до ненависті, до гіркоти. Справжня християнська любов, вона протилежить заздрості. Ця любов, вона радіє з людьми, які радіють. Для нас Слово Боже вчить, що ми завжди були вдячні за все, що ми маємо. Радіти із кимсь, хто радіє, або вони досягнули щось велике, або мають щось, що ми не маємо, може бути нелегко для нас. Але Христос має силу, щоб змінити наші серця, щоб ми раділи із тими, хто радіють, і показували любов. Любов не величається, не надіймається. Величається, тобто це себе ставити вище за всіх. Показувати усім, що я там самий крепкий, чи самий лучший, самий багатший або самий розумніший, гордиться. Людина, яка не має любові, показує всім все, що вона досягнула у своєму житті сама.
хвалиться і показує добрі діла, які вона робить для других. Коли ми читаємо Матвія, 6 розділ, перший вірш там пише так. Матвія 6:1. Там говорить нам, як потрібно показувати любов, яка не величається, яка не гордиться. Матвія 6:1. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони уже мають свою нагороду. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить твоє таємне, віддасть тобі явно. Можливо, воно є приємно, коли люди нас хвалять за наші пожертви і добрі діла, але Слово Боже нас учить навпаки. Щоб ми любов проявляли пожертвуванням і добрими ділами без хваління, щоб, наоборот, були скромними, щоб нагорода була від Отця, який на небі. Якова 4 розділ, 6 вірш пише, «Бо горним противиться, а покірним дає благодать». Далі ми читаємо, що любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Справжня християнська любов – це коли людина поступає зі щирою добротою до всіх людей, не фальшивою або фейк-добротою. Поводиться чемно – це поступати із лагідно до інших людей, поважати старших, не обіжати менших. Хто шукає щось тільки для себе, хоче собі взяти більше за всіх, не думаючи про других, не має любові. Це називається бути егоїстичним. Часто буває, коли хтось щось продає і ховає, що воно має проблеми, щоб заробити більше. Я думаю, що ця людина шукає тільки свого і поступає без любові і нечесно. Людина, яка має любов, вона не рветься до гніву, коли хтось її дражнить. Це легше сказати, чим зробити. Буває дуже тяжко, щоб не гнівитись. Але це можливо тільки з допомогою від Христа, який міняє наше серце, коли ми родимося згори. Любов не думає лихого. Нам потрібно пильнувати у наших думках, щоб ми не думали нічого лихого. Коли Ісус міняє наше серце, людина починає думати тільки добрі речі. Любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Коли ми бачимо, що когось несправедливо осуджують, і ми приєднуємося до цього, радіємо цій неправді, то тут немає любові. Любов, вона все переносить, вірить у все, завжди надіється. Усе терпить. Коли людина має любов, їй легше переносити всі труднощі, тягарі і хвороби, які вона має. Так як я працюю в лікарні, я бачу людей, які тяжко хворіють і мають сильні болі, що навіть навіть медицина не допомагає. Я замічав, що люди, які вірять у Бога, які довіряються йому і мають справжню віру та любов, вони проходять цю дорогу спокійно. Ті люди, які без Бога, вони нервуються, вони кричать, говорять, що всі недобрі, злі, миру не мають, проклинають все і всіх. Їм дуже важко, і ніхто не може їм допомогти. Біблія говорить, що Бог є любов. Коли ми маємо Бога в серці, то ми маємо любов. Любов буде супроводжувати нас у житті нашому. Любов, вона вірить у все.
Є люди, які песимісти, де вони кажуть, що немає надії, що економіка провалиться, ми втратимо роботи. Але приклад справжньої любові – це коли людина з оптимізмом дивиться на майбутнє. Ці люди підбадьорюють і підтримують других у досягненні своїх цілей, даючи їм надію на майбутнє. Любов усе терпить. Любов ніколи не минає, тобто не приходить. Слово Боже повторює, що бути досконалим християнином важливо мати справжню любов. Слово Боже каже, що пророцтва, мови і знання, які є дари від Бога, зникнуть, але одне, що останеться – це любов. Ніколи любов не перестає. Коринтян 13:8. Я бажаю всім вам і собі мати ось цю справжню Божу любов. Амінь. Ава, Отче Ісус, слава Тобі, Господи Боже, ми склоняємося перед Твоїм святим лицем.